Вітаємо, це «Звіти наживо». Всеукраїнський медіапроект «Суспільного». Нині студія UA «Поділля» є майданчиком для діалогу громади із начальником Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Віктором Худняком. Добрий вечір. Добрий вечір. І поруч із нами у студії громадські експерти, громадська діячка, голова громадської організації «Тепло рідних сердець» Леся Стебло та член громадської ради при Хмельницькій обласній державній адміністрації Віктор Довбуш. Добрий вечір. І спершу інформаційна довідка про нашого спікера. Прошу. Віктор Худняк народився у селі Грушка Кам'янець-Подільського району на Хмельниччині у 1981-му. Закінчив Одеський національний університет імені Мечникова та Хмельницький університет управління та права. У 2003-му протягом року працював начальником відділу реформування сільського господарства у Кам'янецькій РДА. Там же протягом наступного року працював головним спеціалістом юридичного відділу. 9 років був начальником відділу правового і кадрового забезпечення та юридичного відділу Кам'янець-Подільської РДА. З 2015-го начальник головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Перед тим, як перейти до спілкування, зауважу, ми паралельно транслюємось у мережі Facebook, і там ви можете продовжити ставити свої питання у коментарях. За умовами проєкту маємо чіткий регламент і таймінг. Пане Вікторе, по 2 хвилини у вас буде для відповідей на питання. Звуковий сигнал буде сповіщати, коли час добігатиме кінця. Прошу зважати на це. Панове експерти, це не стосується вас. Ви можете ставити питання, такі зауваження, уточнення тоді, коли ви будете вважати за необхідне. Не тільки тоді, коли я надаватиму слово. Але це не стосуватиметься перших 5 хвилин, тому що вони виключно для звіту Віктора Худняка. Прошу, 5 хвилин вже починаються. Дякую. Доброго дня всім жителям Хмельниччини. Дякую, дійсно, «Поділля.UA» і ведуче запрошення, тому що звітування перед громадськістю – це не тільки можливість внести і ті досягнення, і ті проблеми, які є в нас в сфері, а це дійсно можливість комунікації, яка зараз дуже важлива, вважаю, для роботи органів, всіх органів державної влади. Тим паче юстиція, як орган, який зобов'язаний реалізувати в державі саме правову політику, сьогодні дійсно є часто локомотиві в авангарді тих подій, які мають відбуватися в сфері реформування державної влади. Про що йде мова? У мене, чесно кажучи, тут дійсно великий звіт, можна багато говорити по цифрам, але я все-таки більше скажу такою простою мовою людям зрозумілою, що ж відбувається в юстиції на сьогодні. Юстиція – це 4 напрямки основних. Це ДВС, тобто виконавча. Це нотаріат, державний і приватний, нам підпорядковані державні нотаріуси і підконтрольні всі приватні нотаріуси. Це управління державної реєстрації, мова йде про ДРАЦИ, про держреєстрацію нерухомого майна, бізнесу, ІГО. Ну і, звичайно, це такий великий пласт роботи, ще як і права робота, права освіта і реєстрація НПА, які в нас є в області. Звісно, це не вичерпний перелік роботи юстиції, чи інші напрямки, можливо, менш масштабні, але не менш важливі. Але щодо названих напрямків, я назву такі основні досягнення, які сьогодні є, і проблеми, які також є. Виконавчо. Мені приємно говорити, що на сьогодні виконавчо нашої області вже 3-й рік підряд займає 1-е місце серед усіх областей України за показником повне фактичне виконання судових рішень. Це є основний показник роботи в ДВС. До прикладу, в 2015 році, коли я став керівником юстиції області, цей показник складав орієнтовно 13-15% від всіх судових рішень, які реально повно виконувались в області. На сьогодні цей показник річний складає за минулий рік 35%. Станом на 1 вересня поточного року ми вже фактично виконали майже 28% судових рішень. План і задача до кінця року – вийти на цифру 40%. Багато це чи мало? Будемо відвертими, в країнах Європи цей показник складає 70-80%. Щоб вийти нам на такий відсоток, ще треба деякий час. Але те, що цей рух вже є, і він є суттєвим, це вже є фактом. Що це дає для держави? На сьогодні, для прикладу, Україна піднялася в рейтинг Doing Business, в тому числі завдяки цьому показнику, з 152-го на 71-е місце цього року. Ми дійсно створюємо
те середовище для бізнесу, для інвесторів, де інвестор буде знати, що він приходить в країну, де судові рішення виконуються, де борги стягуються, де економіка працює в законному руслі. Не менш важливим також напрямком роботи ДВС є стягнення соціальних платежів. І тут в першу чергу йде мова про стягнення аліментів. Ми також будемо відвертими не тільки роками, десятиріччями. Ці стягнення були фактично догорядними і майже не зверталися на їх увагу системно, принаймні, органи юстиції ДВС. Уже другий рік ми маємо суттєві зміни до законодавства, маємо повністю нову філософію підходу до стягнення аліментів. Адже ми розуміємо, це гроші мами, дитині і сім'ї, яка має повноцінно розвивати дитину. Тому на сьогодні стягнення аліментів у 2019 році вже стало на 1 вересня, склало 156 мільйонів гривень. Це на 40% більше, ніж в минулому році. І це більш ніж два рази більше, ніж що було в 2018 році. Крім того, на сьогодні я ще раз нагадаю, що діє цілий ряд нових норм щодо порушників по аліментам. Це і заборона виїзду за кордон, це і заборона керувати автомобілем, мати зброю. І навіть ми повернули примусові громадські роботи для системних неплатників аліментів. Інші напрямки. Державна реєстрація. Тут найбільше у нас все-таки сегмент роботи – це органи ДРАЦ. Державна реєстрація актів цивільного стану, і приємно казати, що також є суттєві зрушення. Зокрема, хмельничани вже другий рік бачать у нас новий формат роботи в форматі в режимі Open Space, коли ми дійсно сьогодні відкрили працівників наших ЗАГС, ми бачимо, як вони працюють, не по телефону говорять, не чеп'ють, а дійсно приймають людей в сучасному відкритому офісі. Ми це продовжували робити сьогодні вже в області. Ласка, завершуйте. Да, закінчується, значить, ремонт закінчується як в Шепетівці, так і в місті Кам'янець-Подільський. І буквально в жовтні місяці будуть гарні відкриття, аби запрошувати обов'язково, в тому числі, зміни запрошень на ці відкриття. Інші напрямки, буквально двома словами. Держреєстрація передала функції до ЦНАПів і органів місцевого самоврядування, це гроші на місцеві бюджети. Нотаріат. Є проблеми, але в цілому ситуація контрольована і система працює згідно вимог громадян. По іншим напрямкам дуже багато цікавих заходів, новел, особливо з молоді багато працюємо, щоб бачити, можливо, наші соціальні мережі. Це взагалі, можливо, зараз один з наших таких напрямків пріоритетних, і це буде продовжуватися. А от якраз стосовно соцмереж, якщо проаналізувати роботу в соцмережах, в основному складається враження, що значний акцент ви робите на саме просвітницьку роботу, там і проти булінгу, і інші такі соціальні акції. Чому саме такий акцент? Це буквально уточнення, коротко. Я скажу відверто, насправді це вимога часу, тому що це дійсно є викликом, вважаю, нашій державі. На сьогодні молодь, ми бачимо ці всі, масово, на жаль, виїжджає за кордон. І я вважаю, що саме акцент роботи органів державної влади сьогодні має бути максимально до проблем як дітей, так і підлітків, так і молодих людей. Щоб вони розуміли, що держава про них думає на кожному етапі цього їхнього життя, щоб в них було рішення стійке. Не їхати в Польщу, не їхати в Чехію чи в Англію, а бути в Україні, тут творити нашу державу. Зрозуміло. І от в стрічці новин управління юстиції у Фейсбук бачу, що вчора проводили особистий прийом у Красилівській ОТГ село Кульчини. Сьогодні представники управління в Старосинявській ОТГ. 10 вересня була тематична зустріч із старостами ОТГ. От як взагалі представлені органи юстиції у сільських тергромадах? Тут будемо відвертими. Дійсно, на сьогодні у нас відбулася реформа в 2016 році, і всі районні управління юстиції і міські були ліквідовані. На їх базі і на їхньому майні ми створили бюро безоплатної правової допомоги. І дійсно, вважаємо, ця реформа була і є виправданою, оскільки людям більш важливо мати сьогодні безоплатну правову допомогу на районному рівні, навіть ніж доступ до всіх можливості юстиції. Але ми не пішли все-таки з села і не пішли з ОТГ. Навпаки, як ви правильно зазначили, хоча у нас тільки запрацюємо в рамках обласного управління юстиції, але ми не сидимо в кабінетах. Ми дійсно кожного тижня, у нас може щодня є виїзди в всіх напрямках і до кожного села ми стараємося доїхати там, де є найбільш проблемні питання. Є системні виїзди по інформуванню по реформі юстиції, де в нас йдуть комплексні цілі виїзди. Є цільові напрямки по ДВС, по ДРАЦам, особисто я і мої заступники постійно ведемо також спілкування з громадянами, в тому числі в ОТГ. І взагалі, дійсно, на сьогодні
нашим пріоритетом є саме робота з такими об'єднаннями, як об'єднання територіальних громад. Ми чудово розуміємо, що це майбутнє, ще б не було, але формат райадміністрації, райрад – це поки що тимчасовий формат, який за рік-два має війти в історію, а саме ОТГ мають стати тими базовими органами місцевої влади і робити ті зміни, які треба людям. І для цього ми сьогодні не просто з нею співпрацюємо, ми передаємо по максимуму, де це можливо, повноваження на місця. І тому там, де сьогодні немає юстиції, ми передаємо на місцевим ЦНАПам можливість реєструвати землю, реєструвати бізнес. В тому числі ми вже почали передавати навіть функції реєстрації актів цивільного стану. І місцеві ОТГ з часом зможуть фактично весь перелік функцій юстиції мати на місцевому рівні. Дякую вам. Попрошу режисерів вивести таймер, щоб ми орієнтувалися у часі для відповідей. А тим часом, шановні експерти, прошу долучайтеся до розмови. Пані Олесю, прошу. Ви вже сьогодні згадували, доброго вечора усім глядачам, ви сьогодні вже згадували про правову освіту. Ну, оскільки я вже певний час тісно працюю в громадському секторі, і оскільки я теж мама двох неповнолітніх дітей, сьогодні ми часто стикаємося з таким негативним явищем в суспільстві, як булінг, так, в школах. Мені, ну, власне, цікаво, я думаю, глядачам теж, які заходи в області здійснюються саме по протидії булінгу. І це стосується не тільки стосовно того, хто здійснює булінг, а і до кого булінг здійснюється, як можна себе захистити, і що в нас в області, чи є статистика, скільки таких явищ, і що зроблено по протидії цьому такому суспільно-негативному явищу. Дякую. Моє перше запитання. Дуже дякую за питання, тому що питання дійсно актуальне. Ми маємо Міністерство юстиції в цілому, провели в минулому році великий, разом з ЮНІСЕФ, велике опитування в Україні. Так ось, 67% всіх дітей в Україні стикались з булінгом в тій чи іншій формі. Це дуже багато. І тому було прийнято системне рішення, що юстиція включається на всіх можливих напрямках в протидії цьому явищу. Зокрема, минулого року був прийнятий закон, там ряд змін до ряду законів, в тому числі до Кодексу про адміністративні правопорушення. І на сьогодні не просто розмови, не просто бажання, а має бути чітка реакція як органів поліції, так і органів, передбачених законом в самій школі, для реагування на ці події. Наша задача – максимальне інформування дітей, батьків, шкільне самоврядування, педагогів, директорів про те, що за закони і яка є відповідальність. Тому кожного вересня, вважаю, це є найбільш актуальним. І цього року ми так само провели, ну, цілу хвилю заходів з цього напрямку. Зокрема, ми спрацювали із обласною освітою. І в кожній школі проведено урок цього питання в кожному класі. Зокрема, ми сьогодні ситували на Київ, проведено більше 9 тисяч уроків по всій області за цей період, за вересень місяць. Але це цифри формальні. Я хочу сказати, що крім цього, ми самостійно організовуємо в школах виїзди наших спеціалістів. Ми провели дуже гарний захід у нас в юстиції області, буквально, можливо, ми бачили два тижні назад це було. Ми зібрали всіх лідерів шкільного самоврядування міста Хмельницький. Президентів шкіл, голів урядів. Ми провели досить цікавий інтерактив з ним. А чи є зворотній зв'язок саме від молоді? І тепер я сказав, що цікаво, молодь відкрилася. Ми почули стільки цікавих історій, реальних історій. Більше того, по деяким зреагували з ними, і вже сьогодні комунікуємо. Тому є якась певна статистика, нас на сьогодні, яку ви можете зараз озвучити? В області вже є 7 протоколів. Не всі по них є рішення, але реальних протоколів про булінг. І деякі з них вже, по-моєму, 3 притягнуті до відповідальності. Про що йде мова? Я хочу сказати також всім глядачам, хто, можливо, ще не знає. На сьогодні не діти, а батьки тих дітей, які є булерами, притягаються до адміністративної відповідальності в сумі до 1700 гривень за таку кожну подію. Більше того, якщо така подія відбувається або групою осіб, або повторно, то це вже штраф 3400 гривень. Крім того, що не тільки ж на батьків, а на і працівників шкіл, які не можуть або інформувати вчасно про такі події, або їм правильно запобігти, навіть не на вчителя школи, а на директора школи накладається адміністративний штраф в сумі 3400 гривень.
Так, буду відвертим, поки що нас в області не притягалися директори шкіл, але вже є притягнення батьків. Ну, я не буду говорити, які випадки, бо, можливо, бачили в інтернеті ці випадки, бачили, там є і побиття там дітьми, на жаль, інших дітей і так далі. Да. Тому ця проблема дійсно нами і буде моніториться, і ми не знімаємо себе цю діяльність до кінця навчального року і далі знов з 1 вересня. Дякую. Про вашу роботу стосовно от попередньої теми булінгу, я знаю, з неофіційних джерел, з безпосередніх, тому що ряд моїх гарних знайомих і родичів, вони працюють в вашій системі, і вони розказують, наскільки вони системно там працюють по району, і наскільки системно побудована інформаційна робота, тому що це побудувати інформаційну роботу в системі, це дуже складно і відповідально, і так, потрібно так. Зараз. Хочу сказати, що саме в вашій системі на рівні, наприклад, якщо хочете порівняти інші територіальні органи виконавчої влади, центральних органів виконавчої влади, які знаходяться, я бачу це досить помітно. Роботу, яку ви проводите там по ряду ваших напрямків, і по ДРАЦу, там я бачу, і по виконавчій, і по булінгу. Я хотів задати питання стосовно реєстрації громадських об'єднань. Їх в нас є порядка 1700, здається, громадських організацій в області. І зараз, оскільки після 16-го року ми у вас саме відділи юстиції, їх вже немає, як таких в тому вигляді, які вони були раніше. І тому для того, щоб зараз внести зміни там до складу керівних органів чи зареєструвати там ГО, там, да, наприклад, там в певному районі, то потрібно там або їхати, скажімо так, сюди, в Хмельницький здавати документи, або якщо це юридична особа, то можна в ЦНАП. Але ми ж також знаємо, що різна ситуація і по ЦНАПах, так? І ще один, скажімо, тренд або момент дуже важливий, це то, що ми зараз буде в нас адміністративно-територіальна реформа, в нас вже не буде районів, у нас буде первинна ланка влади, це будуть ОТГ, яких там планується по перспективному плану 62 ОТГ. Яким чином ви бачите зараз, як громадські об'єднання, це громадські організації, там політичні партії, як вони на місцях, як ви бачите, що в моменті, що ми йдемо до держави в смартфоні, як ви бачите це майбутнє наших цих колег, які будуть здавати документи на реєстрацію, на зміни, на закриття? Я тебе почну десь з кінця, з майбутнього, держава в смартфоні. Так ось, якщо дійсно це довести до лічного завершення, то тоді проблема зніметься така. Бо що сьогодні дійсно існує, ви праві. А ми її, наскільки можемо, вирішуємо на місцевому рівні, яким чином. Зміни до або керівництва ГО, або статуту, або інші якісь документи, які хочете провести, дійсно треба зараз тільки на обласному рівні проводити. Поряд з тим є можливість на сьогодні проводити первинну реєстрацію вже через наш портал, який називається «Онлайн будинок юстиції». Більше того, зміни можна проводити, як ви казали, і через ЦНАПи. Так, ЦНАПи зараз є тільки лише при там переважно адміністраціях, де при ОТГ. Але я сподіваюся, що якщо будуть РДА як такі відживати, то ЦНАПи все одно мусять утворюватися при ОТГ. Вони нікуди не подінуться, ці функції можуть виконуватися в кожній громаді. Ну, може, майже в кожній громаді. Але на сьогодні ми маємо таку чіткий цікавий посил від Міністерства юстиції, що розробляється нове ПО. І ми будемо мати вже, якщо не до кінця року, то максимум в першому кварталі наступного року, повністю новий реєстр юридичних осіб і громадських формувань, в якому буде можливість мати і робити всі зміни і всі реєстрації лише в виключеному форматі онлайн в інтернеті. Якщо це вдасться, то ми це питання відкинемо таке. Ну, в цілому, не є аж такою системною проблемою на сьогодні його зареєструвати чи зробити зміни. Зокрема, я можу довести, у нас в поточному році вже зареєстровано 84 нових громадських формування. Всього на сьогодні вже у нас в області є 2164 громадських об'єднання, це і ГОшки, і інші формування, мається на увазі. Також у нас зареєстровано в області на сьогодні 455 засобів масової інформації з місцевим поширенням. Можливо, не всі працюють, але зареєстровані така кількість. Да, так само громадські організації. Тому сказати, що це неможливо, так труднощі є. Ми ведемо постійний моніторинг цього питання, будемо з часом, дійсно, вирішити до кінця це питання. Дякую. Пане Вікторе, звітую
чи ви зробили акцент на виконавчій службі, пропоную ще на ній призупинитися. Від учора набрало чинності рішення Господарського суду Хмельницької області про примусове виконання рішення суду, який підтвердив, що ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» зобов'язана повернути майно Шепетівській міськраді. Стисло нагадаємо суть справи і продовжимо розмову. Прошу. У 2011 році Шепетівська міська рада передала комунальне підприємство «Тепломереж» у концесію Шепетівська енергоінвесту. З 2014-го компанія почала накопичувати борги перед НАК «Нафтогаз України». Відтак опалювальний сезон у місті розпочинався наприкінці листопада, початку грудня, розповідає заступник Шепетівського міського голови Володимир Вихівський. На початок 2014 року, у 2014 році, борг перед НАК «Нафтогазом України» тоді вже складав біля 40 мільйонів гривень. Дана компанія, починаючи по сьогоднішній день, з кожним роком нарощувала борги. Тому в сесії міської ради було прийнято рішення про розірвання концесійного договору з даною компанією. Починаючи з 2015 року по сьогоднішній день, були багато десятків відбувалися судів, дійшли ми до Верховного суду в лютому місяці 2019 року, де дійсно Верховний суд поставив крапку в цьому і розірвав концесійний договір, підтвердив розірвання концесійного договору Шепетівською міською радою правомірним. Замість того, щоб відповідно до рішення суду повернути майно Шепетівській міськраді, в енергоінвесті вирішили від'єднати невигідні їм будинки від тепломережі, пригадує жителька одного з таких Валентина Ковальська. Вони приїхали сюди відрізати, під приводом відрізати рахунок на цей лічильник, який вони самі, правда, поставили, це їх лічильник. Так. І при відрізанні цього лічильника відрізається кусок труби. Але завдяки мешканцям нашого будинку, яких дещо були вдома дехто, і на них напали, на цих відрізальників, то ми свою трубу відстояли. Вони свій лічильник забрали, а трубу нам приварили назад. Так що у нас тільки включай котельню, все палиться. Починаючи з липня, «Енергоінвест» відрізав від мережі 53 будинки. Це за офіційними даними. За неофіційними, але озвученими заступником мера, їх на 5 більше. Генеральний директор Шепетівка «Енергоінвесту» Олександр Пустовойт учора відмовився спілкуватися із нашою знімальною групою на камеру. Добровільно, відповідно до рішення суду, тепломережі Шепетівській міській раді компанія не повертає. Тому ми в березні місяці 2019 року звернулися до Господарського суду Хмельницької області про витребування майна від ТОВ «Шепетівка Енергоінвест». Вчора отримали вже постанову Господарського суду Хмельницької області про примусове виконання рішення, яке вступило з сьогоднішнього дня. Тому сьогодні направлено лист уже, ось рішення Господарського суду. Сьогодні направлено лист на виконавчу службу, яка повинна примусово стягнути і передати майно в комунальну власність. Якщо нам то компанія, дана компанія своєчасно, згідно рішення суду, зараз передасть майно, то в нас ще є оцей 20 днів зазор оформити всі необхідні документи і розпочати своєчасно. Якщо вона зараз почне затягувати передачу, а це 18 котелень, і дійсно вся документація, то можуть виникнути проблеми. Пане Вікторе, скидається на те, що от від роботи виконавчої служби певною мірою може залежати початок опалювального сезону. Чи можуть настільки оперативно спрацювати? Насправді, навіть не певною мірою, а значною мірою, я так розумію. Я вам скажу дещо, я знаю більше. Дійсно, питання на сьогодні не просто серйозне, надсерйозне. Фактично, вважаю, що це проблема номер один взагалі в області. Тому що, дійсно, третє місто за населенням в області ризикує війти нестабільно в опалювальний сезон. І задача наш всіх органів державної влади цього не допустити, зробити все, щоб було так, як треба людям, а не так, як деяким особам. Тому
Я вас можу інформувати, що офіційно вчора, 25 вересня, дійсно мерією міста Шепетівка було надано нам відділ виконавчі листи. З того ж дня вчора відділом ДВС міста Шепетівка відкрито виконавче провадження і офіційно повідомлено підприємство міста Шепетівки, тобто постачальне, про їхнє виселення і в разі невиконання добровільного судового рішення. Згідно закону про виконавче провадження, у них є 10 днів з вчорашнього дня на добровільне виселення. Починаючи з 5 жовтня 2019 року, виконавча має право всі засоби, інструменти, які дає закон, для примусового виселення даного підприємства з об'єктів комунальної власності міської ради Шепетівка. На сьогодні в мене були робочі контакти з керівництвом обладміністрації, розмови з цього питання. Є також чітка позиція щодо виконання судового рішення. Я сподіваюся, що інвестори, які працювали тут багато років, шепетівці, не будуть чекати дійсно останнього дня, а добровільно виконують судове рішення, чи, можливо, наступного тижня, сподіваюся, тому що ми маємо всі думати про людей, і щоб не було проблем. Але я чітко тут зазначаю, що в разі відсутності згоди і добровільного виселення боржника будуть задіяні всі інструменти, передбачені чинним законодавством щодо примусового виселення. Дякую, пане Вікторе. І зараз відкриваємо телефонні лінії. Студійний номер з'явиться на екранах. А тим часом ви телефонуйте, будь ласка, долучайтеся до розмови. Тим часом прошу експертів до слова. Угу. Прошу. Дозвольте, так? Також в мене таке буде питання. У нас зараз в області, в Україні, так, є такий національний план дій 13-25 «Жінки, мир, безпека» на виконання резолюції Організації Об'єднаних Націй. І мені би все-таки хотілося почути від вас, які такі дієві кроки робляться на виконання цього національного плану дій в області, зокрема, тому що в силу своїх громадських обов'язків, спілкуючись з державними службовцями, ну, я стикнулася з тим, що просвіта в цьому питанні дещо недостатня. І я розумію, чому випливають інші питання. Це і насильство в сім'ї, і гендерна просвіта. Що робиться з цим? Тому що дуже багато я бачу спекуляцій і маніпуляцій навколо оцієї теми. Скажіть, будь ласка, свій коментар. Дякую. Актуально також, тому що я вважаю, що наша держава, як сучасна європейська, яку ми собі будуємо її, обов'язково має стати задачу і ціль рівний доступ жінок і чоловіків. Тому що це не тільки жінок і чоловіків, це інших. Ми говоримо про гендер, почали з гендера, потім продовжу по інші питання по жінкам. Має мати рівні можливості себе реалізувати у суспільстві. Якщо ми говоримо про саме кадрову роботу, можливо, в юстиції, то мені тут приємно сказати, що в юстиції 2/3 працівників – це саме жінки, в тому числі в органах, керівних органах. Тому, але дійсно, правильно, не тільки ж питання гендеру чи в ситуації це є важливо. Важливо щодо можливості реалізації жінки і її прав в нас в області, в цілому країні. І мені тут згадується, в першу чергу, хочу сказати, що в нас з весни цього року юстиція області єдина в Україні розпочала проєкт, який називається «Мама має право». Ми не чекали вказівок з Києва, ми вивчили ситуацію на місці в Хмельницькому, в області, і побачили, що дійсно дуже часто мама на ранній стадії вагітності, мама на перших роках після народження дитини не має інформації, а які права вона має, а як їх реалізувати? Часто вона стикається з насильством в родині, і вона вже з огляду громадської своєї діяльності, я знаю, що до нас багато звертаються, тому що знають, що ми в цій сфері, як себе захистити. Часто жінка залишається сам на сам з цією проблемою, тому що ми знаємо, що минулого року більше 600 жінок в Україні постраждали від насильства в сім'ї з летальним взагалі завершенням, так, трагедія. І знаємо, що в нас в області теж таке було. Тому ми до цього вже, скажімо так, це вже більше робота поліції, щоб нести люди відповідальність. А наша робота – нести людям інформацію, що як себе захищати в ситуації. В тому числі є ж ранні етапи захисту. Це потім вже доходить, можливо, до
дійсно фізичних ушкоджень і так далі. Але як до цієї низової ланки, розумієте? На сьогодні ми це працюємо або в форматі комунікації з громадськими організаціями, які дійсно знають проблеми. Так. В тому числі ми залучаємо таких громадських активістів до нашого проєкту «Мама має право» і розповідаємо, ми залучаємо блогерів, в тому числі відомих, як інстаграмних, так і фейсбучних, і дійсно, які мають популярність і відомість. І та робота буде продовжена. Я сподіваюся, що ми задачі будемо замість кошку комунікувати. Обов'язково. Дякую. Дякую вам. Дякую. Прошу, пане Вікторе. У нас важливим таким моментом є це інвестиційна привабливість і держави, і, скажімо, нашої області. І тут важливим питанням є саме так, прояв якоїсь рейдерської діяльності, це якісь незаконні рішення можуть бути, там, чи судів там, і так далі. Особливо це проявляється, якщо в нас область аграрна, то воно може в нас більше проявитися саме в аграрній сфері, тому що по інших областях це промислові якісь об'єкти, але в нас можуть теж про такі, скажімо, речі відбуватися. І з нас було, по-моєму, 2 роки назад було створено антирейдерський штаб по цих питаннях. І питання залишається все ж таки актуальним, тому що десь останнім часом створили депутати окрему групу депутатську, щоб запобігати цим речам, вже самі депутати. Яка в нас ситуація, які в нас, може, були припинені факти, там, чи якісь процеси припинені, щоб ці речі, скажімо, уникнути в нас в області? Дякую, пане Вікторе. Штаб, що мені з одного боку неприємно, тому що проблема залишається. З іншого боку, приємно, що він є дієвим, залишається актуальним. Він працює 2 роки, але звернення продовжує йти систематично. І ті рішення, які приймаються, дуже часто зупиняють рейдерів буквально на червоній лінії до або подій фізичного якогось насильства, або реальної втрати власником його законної власності чи орендованої землі, чи інших ресурсів. Про що йде мова? Зокрема, лише вже в цьому 2019 році ми провели більше 10 засідань штабу нашого антирейдерського в обладміністрації. Отримали більше 40 заяв. І є конкретні випадки, коли не просто розглянули, поговорили, рекомендували там комусь і розійшлися, а дійсно, коли зупинили реальне вивезення збіжжя з поля особами, які вони сіяли. Це на ситуації по Волочиському району. У нас зараз не менш серйозна була проблема за Покрасилову, де дійсно підприємство «Ламка Агро», можливо, ви чули, була дуже резонансна ситуація, коли двічі ситуація доходила майже до фізичних таких сутичок. Завдяки рішенням антирейдерського штабу, які були виважені, які були направлені саме на реальне вирішення проблеми, сьогодні питання соціальної напруги знято. Так, залишається, можливо, питання корпоративного конфлікту між власниками, але це ж питання судів. Але головне, що дійсно завдяки вчасній рішенню роботи штабу, ми, скажімо так, максимально знімаємо соціальну напругу, яка раніше була в області. Раніше ці всі люди, які ходили нечасно такими ситуаціями масово або на обладміністрацію, ми бачили пікетування неодноразово різних сесій і так далі, у нас зараз ситуації майже зняті. То це фактично по Красилову там була зміна корпоративних правил, про що не знали власники земельних паїв, так? Так. Так, ви правильно говорите, і тому буду чесним. Так, звичайно, штаб не має повноважень суду, скаже, от, ви праві, ви не праві. Або то ви зробіть то, поліція, а ви не робіть то. Він має тільки можливості аналітичні, координаційні і рекомендаційні. Але коли це всі органи держвлади збираються в одному місці і мають спільну позицію, то будь-якому рейдеру не захочеться потім мати з цією такою державною системою якісь такі справи не дуже приємні. Дякую вам. Координатор Центру UA і Руху Чесно Олег Черненко аналізує декларації кожного, хто звітує у нашому проєкті. Що його зацікавило у вашій, пане Вікторе, декларації? Зараз послухаємо. Прошу. Загалом декларація Худняка Віктора Анатолійовича є досить схожою, як і у всіх чиновників. Остання його заробітна плата, яку він задекларував, це за рік було близько 560 тисяч гривень. Це за 2018 рік він заробив, це він задекларував. Також було задекларовано готівкою 250 тисяч. Це станом, знову ж таки, на останню подану декларацію за 2018 рік. Ну, може бути логічне питання, яке я завжди задаю, коли бачу такий обсяг готівки, чому вона не в банку, наприклад, чи це недовіра до банківської системи. Ну і з цікавого, що якщо подивитись на сайт з деклараціями, то у 2019 році було внесено
якщо я не помиляюсь, 5 змін в декларацію. Тобто це якісь були значні суми витрачено, чи щось він отримав. Що це за суми, хай, будь ласка, Віктор Анатолійович пояснить. Отож, чому готівка не в банку і які серйозні покупки робили? Дякую за питання. Готівка не в банку, тому що це було на 1 січня минулого, поточного року. На сьогодні, відверто, я цього року прийняв рішення і поставив на депозит кошти. Це буде відображено в декларації вже наступного року. Щодо покупок, так, я вже 5-й рік на сьогодні проживаю в Хмельницькому і вже вирішив, скажімо так, більш продумати питання щодо постійного житла. І тому я в січні цього року заключив попередній договір продажу квартири в місті Кам'янець-Подільський, оскільки я виходив з Кам'янця, і дав аванс уже за придбання житла, яке будується ще в місті Хмельницькому. Сподіваюся, що до кінця, а поточно, можливо, наступного року я ці операції закінчу і буду мати власність вже житлову в місті Хмельницькому. Дякую за відповідь. Маємо телефонний дзвінок. Ще маємо телефонний дзвінок? У мене є питання. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене є запитання до Віктора Анатолійовича. Чи чуєте, яка є проблема на мікрорайоні Одерна, що мешканці хочуть побудувати парк і готові своїми коштами його облаштувати? Це забудова. Знаходиться забудовник. Як він може вирішити, чи може нам допомогти вирішити це питання? Дякую за питання. Відверто, я чув про це питання лише з соціальних мереж. Як юрист, не звик мати якісь рішення, але дати оцінки без реальної ситуації, коли бачить документи. Якщо можна, я приймаю кожного дня з 9 до 18, чи ви, можливо, особисто, чи якісь активісти, які готові поспілкуватися особисто з документами, з реальною проблемою більш детальніше, я готовий зазнайомитися і всі можливості свої юридичні особисті, або які є можливості юстиції, вам надати на допомогу. Є ще запитання, дозвольте, так? Скажіть, будь ласка, в нас сьогодні в області більше 16 тисяч учасників бойових дій. Так. І дуже часто я, спілкуючись з військовими, з учасниками бойових дій, зустрічаюся з тою проблемою там невизнання статусу добровольця. Скажіть, будь ласка, що в нас в області зроблено для того, щоб цей статус люди, які не один рік віддали свого життя, здоров'я, отримали, і якісь, можливо, є механізми, рекомендації, що робити далі, все-таки, щоб вони мали оті пільги і мали... Що ми можливо, далі робимо? Так, так, які можливості реалізувати свої права? Чудово вас розуміють, бо дійсно... сотні людей в області, які є, дійсно були в самі важкі, можливо, дні на передовій. 14-15 рік, так, і зараз так. І зараз маємо дійсно вони не мають із цим проблеми. Більше того, в мене навіть є випадки, коли громадяни інших країн, зокрема Білорусі, Молдови, також були в цих зонах, і сьогодні не можуть навіть отримати громадянство України, хоча дійсно віддали кров за цю країну, так, проливали. Помагаємо виключно їм в рамках своїх можливостей. Наші можливості які? Суди. Зокрема, ми допомагаємо судовими позовами через куди систему безоплатної правової допомоги, звичайно. Сьогодні у нас є ціла система регіональних і місцевих центрів безоплатної правової допомоги. Якщо ми говоримо про місто Хмельницький, це Хмельницький місцевий центр за адресою Соборна 74, напроти обладміністрації, де приміщення фонду держмайна, на другому поверсі може звертатися. Кожну ситуацію вивчаємо індивідуально, шукаємо документи, шукаємо свідків, шукаємо можливості довести, якщо є така необхідність дійсно реального служіння в тих чи інших формуваннях українських або добровільних, або строкових, і лише в судовому процесі можна довести правоту цієї людини. Ведеться якась статистика, ви маєте... Зараз не готовий, якщо треба, я виясню вам, дам в робочому режимі. І буквально ще уточнення. Центри безоплатної допомоги правової, вони є у всіх районних центрах? Так, на сьогодні у нас є 4 центри і всі інші бюро. Тобто там трохи менше людей. А так, то є в кожному районному центрі є представники юстиції. І ще маємо відеозапитання. Перше від голови антикорупційного комітету при Раді громадської організації Хмельницький Майдан Ігоря Клюса. Прошу. В свій час я приймаю участь у судовій справі відносно виконавчої служби
Дерев'янського району. Що зробили? Виконавча служба, яка виступала, захищала людину, колишнього бухгалтера, до речі, за нашою подачею вона була знята з роботи за кримінальний злочин. І коли ми звернулися і почали вести, суд відбувся, ніби в нашу користь і так далі, і так далі. І виявилося, що за той час об'єкт, який був об'єктом судового розгляду, між іншим, виявилося, що будучи відповідачами по даній цивільній справі, вони зуміли через СЕТАМ продати, і не судді півтора року мовчали, що об'єкту вже нема, що вони вже його продали. Яке право мала виконавча служба, знаючи про те, що об'єкт сьогодні компромісний, продати його і продавати? І між іншим на суді мовчати. Це, в принципі, кримінальна справа. Це називається службовий злочин. Я звернувся до Віктора Анатолійовича Худяка з відповідними заявами, які вже все зробив. Відповідь його була: звертайтесь до суду. Звертайтесь до суду, там трошки обрізана така відповідь. Да, чи маєте що додати? Справді, дійсно, я навіть мав особисто пару зустрічей з паном Ігорем з цього питання, і проблема відверто досить дійсно важка. Та людина, яка можливо винна, вона дійсно звільнена сьогодні з роботи, не працює сьогодні вже бухгалтером цього відділу. Я позицію маю наступну. Якщо дійсно ця особа винна і в неї є склад злочину, вона обов'язково має понести відповідальність. Але є межі повноважень юстиції, а є межі повноважень органів правоохоронних. І там, де є злочин, він має бути доведений і покараний саме органами поліції. Зі свого боку, ми провели максимум дій, які можливі в наших повноваженнях. Службове розслідування, висновки, звільнення, як ви сьогодні почули. Але повернення того об'єкту, про який пішла мова, який набули ті чи інші особи, можливо, лише в судовому процесі або на підставі високого слідства. Ми всі люди значні, грамотні юридично розуміємо, що іншої процедури немає. Худняк не може так просто раз і повернути якийсь об'єкт. Має пройти процедуру. І маємо ще одне відеопитання цього разу від виконавчої директорки громадської організації «Подільська правова ліга». Анастасія Площинська запитує про таке. Взагалі, одним із основних завдань органів юстиції є реалізація державної політики в Україні. І от, взагалі, юридичну спільноту Хмельницької області та міста Хмельницького цікавить таке запитання. А що робить юстиція для того, щоб популяризувати взагалі юридичну професію? Або що планує здійснювати юстиція в цьому напрямку? А варто популяризувати юридичну професію? Вона не досить популярна, прошу. З одного боку, так, вона популярна, мені це приємно говорити, що дійсно престижна, популярна. З іншого боку, ну, немає межі популярності, як сказати відверто. І, звичайно, моя дійсно функція і місія, насправді, правильно сказала пані Анастасія, максимум робити, щоб професія юриста була престижною, авторитетною і популярною. І відверто, мені нам є що сказати, є що продемонструвати громадськості області. Не лише сама робота в юстиції стала більш популярною, більш сьогодні цікавою. У нас конкурси сьогодні відбуваються в юстицію. Ну, були, є такі посади, 25 людей на місце. Уявіть собі, у нас це була така посада сьогодні в апараті юстиції. Але це лише одна ланка. Так підняла зарплату держава сьогодні. Дійсно, є в кращі умови праці, максимум для цього робимо ремонт якийсь для роботи. Але сама професія дійсно ж не тільки працівники юстиції. Це і нотаріуси, адвокати, судді і так далі. І ми вже четвертий рік підряд, проводимо такий на сьогодні вже популярний і досить таки престижний конкурс, який називається «Молодий правник області». Я думаю, що кожен з нас, більшість, можливо, середовища юридичного вже чули про нього. І це сьогодні вже стало статусом. Переможці цього конкурсу сьогодні є дійсно більш цікавими для роботодавців, контор адвокатських, приватних структур. У нас в цьому році переможцем минулого року стала пані Юлія Салдан, яка працює референтом апеляційного суду. Перед цим, в 2017 році, переможцями були Богдан Ткачук та Віктор Захарчук. Один з них практикуючий адвокат, інший працює викладачем в ГУПі. І до цього були переможці. І ще скажу, що цього року
ми вперше розширюємо формат нашого такого цікавого змагання, яке відбувається декілька етапів. Значить, спочатку відбувається прийом резюме, потім конкурсна комісія обирає кращих, потім відбувається великий такий батл за участі самих цих конкурсантів. Це відбувається все в онлайні, ми робимо максимально. Так ось, цього року буде не лише молодий правник кращий, а буде кращий молодий студент-правник. Угу. Тобто ми розширюємо тепер цю категорію і завдяки цьому, що ми популяризуємо особистості успішні, якісні, завдяки цьому ми потім і маємо вищий престиж самої професії, я думаю, на самому юридичному ринку. Зрозуміло. І маємо 6 хвилин до завершення. Шановні експерти, ще надам вам питання, але маємо телефонний дзвінок. Угу. Прошу вас, додзвонювачу, дуже лаконічно ставити питання, вас постаратись скоротити відповіді і вас скоротити питання. Прошу. Доброго вечора. Добрий вечір. Ставте питання, будь ласка. Доброго вечора. Віктор Анатолійович, хочу вам задати таке питання. Ось Центробанка вже давно немає, у нас років вже з 10, наверное, да? Чи з 8. От. А по ньому з людей стягують, ваші виконавці гроші стягують. Куди ті гроші йдуть? Дякуємо за питання, прошу. Коротко відповідь задаю. Насправді банка не існує візуально для більшості людей, але жодні борги ніколи просто так не списуються. Якщо банк ліквідований, його борги передаються, зокрема, або іншій установі фінансовій, яка викупила ці борги, або фонду гарантування вкладів державному, який є при уряді Нацбанку. І таким чином, оскільки ті кошти, які ви отримали кредит, когось взялися як депозит, то держава має не лише вас забрати, а має комусь віддати. Або держава, або ті інші фінансові установи, які цим займаються. Тому виконавці не просто ці кошти беруть і десь кудись дівають в повітря. Кожен борг передається тій установі, яка зараз цим займається, і потім повертаються тим людям, які були вкладниками цього банку. Дякую за відповідь. Прошу, пані. Знову ж таки, питання, що стосується родин учасників АТО і безпосередньо учасників АТО. Часто ми бачимо в області і в Україні загалом прецеденти, коли з транспортних засобів перевізники виганяють або родин, або безпосередньо учасників АТО. Запитання і рекомендація по можливості. Чи можемо ми всі разом випрацювати такий механізм, щоб коли учасник бойових дій або вдова, або мати загиблого чи батько, заходячи в транспортний засіб, не піддавав гонінню, а мали інструкцію, так як написано там, да, скільки вартує квиток, щоб вони знали їхні права, але дуже коротенько, щоб було це в кожному автобусі і в кожному бусі для того, щоб захистити свої права. Тому що дуже часто сьогодні є ця проблема. І тим самим зобов'язувати перевізників не дозволяти хамити і, зрозуміло, мої запитання дуже коротко. Проблема є, ми можемо зробити таку пам'ятку, ми можемо зробити її з посланням на законодавство і можемо передати їх органам місцевого самоврядування, але саме міська рада або радміністрація оголошує тендери і, відповідно, вони ці повинні прописувати в своїх умовах. Але давайте ми це зробимо разом. Давайте, я готовий підтримати. Дуже цікава ініціатива, тому що я відверто вперше чую про це, і я би готовий вас підтримати в цьому. Дякую. Прошу, пане Вікторе. Нещодавно з колегами, скажімо так, повернулися до хартії міста Модесто, там, тому що наш один колега, Іван Бухал, він є там почесним громадянином. Це як правило внутрішнього, скажімо, існування в громаді. Мені хотілося б запитати вас, статути територіальних громад, які вони також у вас, я просто по сайту пам'ятаю, що у вас є там такий напрямок. Яка зараз ситуація і хто ці статути саме подає до вас на затвердження чи на погодження? Які це громади, чи це вже раніше діє, чи це новостворення? Яка ситуація з цим? Дякую за питання. Насправді, дійсно, дуже важливий аспект роботи органів юстиції, тому що статут – це якби паспорт, по якому має жити та інша громада. І мені не до кінця зрозуміло, чому поки що більшість ОТГ навіть неутворених так і не зареєструвала статути в своїх органах юстиції. Ну, дехто каже, що ті чи інші органи не хочуть мати якісь лімітовані коридори роботи, хочеться мати бути ширше в рамках законодавства працювати. Але я вважаю, що навпаки, сильний голова, сильні депутати, навпаки, вони приймають такий документ, який чіткий, які, знаєш, ми будемо виконувати, і потім так само будемо звітувати легко перед громадою. У нас сьогодні зареєстровано 15 статутів ОТГ. 42 чи 4 діячів. Так ось, і хоча всього
Є 90 статутів тетрагромад, але це включають сільські ради, міські ради і так далі. ОТГ лише 15. Приємно, що багато зареєстрованих є з Кам'янеччини, зокрема, це і Старушиця, і Жванець, Собітко-Кучеєвецька зареєстрували. У нас тут біля Хмельницького це Росоша зареєструвала, це Вовковинці, це Летичівський, Дерев'янський район. Ну, поки що не так багато. І хотів би, щоб ця робота була більш активніша. Я вам дякую за питання. Користуючись моментом, звертаюся до всіх голів ОТГ, депутатів, будьте активними. Ми даємо зразки, ми працюємо з кожним ОТГ індивідуально, доводимо сам до кінцевого необхідного зразка ваш статут. Але просимо бути активними. Буквально хвилинка до завершення. Дякую. Попрошу відповідь так або ні. От у розділі керівництва на сайті Мін'юсту ще не заповнені графи відносно двох заступників міністра. Міністр юстиції Денис Малюска, родом із Хмельниччини. От як земляка вас на вакантні посади не сватав? Це питання серйозно так задається? Ну, завершення таке серйозне питання. Насправді, я, звичайно, дякую вам за таку логіку. Мені подобається робота в Хмельницькій області, хоча я не виключаю, що, можливо, колись в подальшому буду ставити перед собою більш амбітні цілі. Хоча на сьогодні, дійсно, міністр формує команду, з яких я знаю, з тих людей, які з ним працюють вже багато років. Це, в основному, дійсно, адвокат, середовище юридичне на рівні Києва. І ті люди, які зараз приходять дійсно в міністерство, вважають дуже якісні і ерудити, інтелектуали. І я сподіваюся, що буде така нова хвиля цікавих ініціатив від міністерства, які будуть на місцях якісно реалізовувати. Дякую вам, пане Вікторе, за участь. Вам дякую теж, шановні експерти. Дякую всім, хто дивився і буде слухати. Наш час вичерпано для тих, хто дивився нас у телеефірі. Це були звіти наживо з Віктором Худняком. Але і з ним далі уже неформальне спілкування продовжить мій колега Богдан Семенюк у Фейсбук. Буквально за кілька хвилин. Усім гарного вечора. Нехай щастить.